Формадол – таблетки від головного болю. Водопроводи виведені з ладу, мінерети при мечетях зруйновані, старовинні споруди знищені. Місцевих мешканців – турків, татар, греків, вірмен та інших – вигнано. Міста пограбовано. Ось таку картину побачив англійський мандрівник Едвард Кларк, коли прибув до Криму. Завойовники навіть декоративні дерева поврубували, не кажучи вже про культурні чи історичні пам'ятки, які було або знищено, або ж вивезено. Це кінець 18 століття. У Крим прийшла нова влада – російська. Як Катерина ІІ Крим анексувала? Тема сьогоднішнього уроку історії. До захоплення Криму Росією у кінці 18 століття на території півострова існувала держава, яка називалась Кримське ханство. Столицею держави було місто Бахчисарай, а керували цією країною представники династії Гіреїв. Кримське ханство перебувало під протекторатом, тобто під захистом більш могутньої Османської імперії. За це султани могли затверджувати ханів, а також вимагали, щоб країни вели спільні військові походи. В інших же питаннях Кримське ханство було самостійним, попри численні міфи, які пізніше вигадала Росія. Один із таких найпоширеніших міфів – це те, що Кримське ханство нібито було повністю рабовласницькою країною. Однак це неправда. В Кримському ханстві дійсно були раби. Отак їхня частка в економіці складала від 5 до 15%. А економіка Кримського ханства базувалась переважно на землеробстві, скотарстві та посередницькій торгівлі. До речі, Росія почала придивлятись до півострова ще у 17 столітті. Для неї це був ласий шматок, який дуже хотілося загарбати. Однак імператорам знадобилось ціле століття, аби втілити такі свої плани. Протягом 1768-74 років Росія активно воює проти Османської імперії. Під час цієї війни російські війська окуповують Кримський півострів і територію Кримського ханства. Цю війну Росія виграла у 1774-му і підписала з Туреччиною або ж Османською імперією Кючук-Кайнерджийський мир. За умовами цього миру Кримське ханство ставало незалежним. Але зверніть увагу, російські війська, які там знаходились, покидати ці території не збирались. Тому через декілька років на території Кримського ханства вже при владі був, увага, проросійський ставленик. Його звали Шагін Гарай. Такий собі Янукович того часу. Звісно, кримські татари не збирались терпіти проросійського керівника, тому часто піднімали бунти та повстання. Однак Шагін Гарай за підтримку російських військових придушував будь-які бунти. Але в 1782 році повстання було настільки сильним, що Шагін Гарай вимушений був рятуватись втечею. І увага, хто йому допоміг врятуватись? Звісно ж, російські війська. До речі, цікавим було те, що потім Шагін Гарай поїхав до Таганрога, міста, яке знаходиться біля Ростова. Отже, висновок, який можна зробити, що всі шляхи проросійських запроданців ведуть в один бік. У той час російська імператриця Катерина ІІ вже розуміла – взяти контроль над півостровом гібридними методами не вийде. Тому вирішує просто захопити ці території. І у 1783 році ухвалює указ про приєднання Криму до Росії. Нова правителька обіцяла корінним мешканцям рівність прав, захист їхнього майна та віри. Однак по факту захист перетворився на численні утиски. І як наслідок, кримські татари почали вимушено покидати півострів. Давайте подивимось на цифри. Зокрема, на екрані ми бачимо, що у 1793 році чисельність кримських татар була 88%, росіян же, зверніть увагу, 5%. Вже у 1917 році, на момент ліквідації Російської імперії, на території Криму проживало лише 29% кримських татар, росіян же стало 41%. Чому так відбулось? Бо протягом цих 120 років кримських татар суттєво обмежували, і вони вимушені були емігрувати. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що значна кількість росіян в Криму сталася саме через те, що обмежували кримських татар, а не в результаті російської споконвічності.
Наша історія багата на героїчні, а часом і трагічні події. Та вона – це шлях пізнати власну країну, а також вивчити помилки минулого і намагатись їх не повторювати. З понеділка по четвер. Країна живе, країна говорить, країна змінюється. Чи справді охоронець – убивця одеського бізнесмена? Не міг цього зробити. Він мав значні борги. Ті докази є недопустимі. Це єдиний свідок. Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням? У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися. Діти у вас взагалі нема. Нема. Шок. Не хочете нічого сказати. Ексклюзив. Що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті? Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути. Нічого ви не вдієте. Все схвачено. На вашого сина полювали. Будь ласка, послухайте мене. Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.